цьому випуску новин. В Коноплянській громаді казковим фестивалем відкрили чергову дитячу площадку. Районні народні обранці розглянули 26 питань на пленарному засіданні. Традиційне святкування Великодня влетіло мешканцям району в копієчку. Відкрили дитячу площадку в селі Шерове Коноплянської сільської ради. В громаді взяли за правило дарувати радість дітям. І відтак з певною регулярністю в її різних куточках з'являються ігрові майданчики, котрі запалюють вогонь в дитячих очах. Цього разу відкриття провели за особливим сценарієм. Усіх порадували невеличким казковим фестивалем, під час якого знайомі герої казок пройшлися вулицею, привітавши усіх тих, хто долучився до свята. Згодом для дорослих і маленьких була продемонстрована спеціальна святкова програма з піснями і танцями. А антураж доповнювали щасливі посмішки дітей, котрі наповну гралися на новій ігровій площадці. Присутні відмічають, що турбота про підростаючі покоління ніколи не втратить своєї актуальності. Хорошо, добре, щоб дітки у нас ніколи такого не було, це перший раз, так. І це гарне, добре, це гарно. Радуватися за громаду Коноплянську. Молодці. І за цих людей, які це зробили. Наскільки актуальні, ну, звісно, де тут в цьому селі погратися дітям. Депутат сільської ради зазначив, що вони будуть доповнювати атракціонами дану площадку. Також будуть встановлені спеціальні знаки і блоки, котрі не дадуть нетверезим людям потрапити на площадку. Це буде все під контролем. Поставимо відео наблюдення, тому що у Бузиновській сільській раді повиривали і... поламали качелі, поламали там ночі заходять. Ми чого зробили і поспілкувалися, вирішили загородити і закривати на замочок. І встановити время, в яке время можуть діти спочивати. Я дуже радий за дітей. І перед цим, як ми робили, прийшли малі діточки. Як вони по 10-20 разів все на одному місці вилазять, з тої горки спускаються. Зараз ми боремося за щасливе життя дітей. Пленарне засідання районної ради провели в Іванівці. На черговій сесії народні обранці розглянули 26 питань, основними з яких виступали фінансові. Також були внесені зміни і доповнення до ряду районних програм. Районними депутатами були ухвалені рішення про створення комунального некомерційного підприємства «Іванівська центральна районна лікарня» і підтримали заяву головного лікаря Колесника про його звільнення. Варто вказати, що на пленарному засіданні було підняте питання об'єднання в громади. Акцентувалося на тому, що уже з наступного року питання добровільності зникне, а ситуація зі створенням ОТГ навколо районного центру так і залишається в позиції невизначеності. Влетіло в копієчку святкування Великодня. Щороку, немов злою традицією, є збільшення вартості продуктів, а рівень межі виживання став вже нормою. Звісно, показати невелику ціну великоднього кошика можна, та й реально її зменшити теж, взявши до церкви лише одну пасочку, 5 яєць, сіль і свічки. Проте в порівнянні з попередніми роками стає очевидна значна динаміка росту вартості великоднього святкування.
Таким чином, в 2019 році за рівносильний з попередніми роками Великодній кошик мешканці району були змушені викласти біля 700 гривень. До прикладу, в 2018-му він ще коштував 550, а в 2017-му – 400 гривень.